Готуємося до ярмарки. Ось вже перші експонати у нас з'являються. Чекаємо всіх о 10-й годині. Починаємо. Коли хтось робить, завжди з'являються люди, які знають, як це зробити. І командують. До мене 10. Цей пан точно водій. Він знає, як працювати з прицепом. Хлопи без не села, з міста. О, чудовий експонат.